У залі Українського дому «Перемога» в Тернополі відбувається концерт оркестру народних інструментів «Пролісок з Дніпра» під назвою «Юні музиканти наближають перемогу». Колектив розпочав свій виступ з виконання гімну України. На концерт прийшла тернополянка Ярослава Декалюк. Грають як одна скрипка, грають як один інструмент. Труба, трубачі мені дуже подобається. Так що, я навіть не знаю, як можна щось виділити. Просто в цілому весь колектив дуже згармонізований. З Борщівської школи мистецтв на концерт оркестру приїхали викладачі цього закладу Мирослав Шманько і Леся Гуць. Ми з великим задоволенням приїхали з далекого Борщева, це 120 кілометрів від Тернополя, послухати прекрасний колектив, тому що в нас рахується таке провінційне містечко, і з великим задоволенням концертів досить мало є. Це рідкісно зустріне, що дітки грають в оркестрі народних інструментів. Разом це є складно, надзвичайно це є титанічна праця, тому що це разом треба, це колективне музикування. Перед входом до концертної зали відвідувачі благодійного заходу мали можливість задонатити. Диригент оркестру Андрій Коритний розповів, зібрані гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Програма концерту складається з 16 творів різних жанрів, каже диригент. Музика вся різноманітна, від народного, і класика в джазовому варіанті, кавери, бо ми хотіли б, щоб те, що ми виконуємо, подобалось слухачам. Намагаємось дарувати радість якусь від слухання нашого колективу. Це одне. А друге – те, що треба хлопцям допомагати, бо їм набагато гірше, ніж нам. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.